трошки фіг з ним. Тапаємо. Головне, тапаємо. А, хочу багато лайків. Хочу бути в рекомендаціях. Так, давайте про щось поговоримо. Наприклад, про світло. У вас сьогодні було світло? У мене тільки одну годину. Як справи? Супер. Ну як супер? Я 2 дні хворіла. Думала, що вже відкинусь. Не спиться, гусолечко, не спиться. Не спиться, бо вдень довго поспала. Вдень довго поспала, бо хворіла. А ви чому не спите півперша ніч? За 20. Гарячий. А як пахне? Ти звідки? З Івано-Франківська. З Івано-Франківська. Боже, чекайте. Бо цей бодік, він який занадто відвертий. Чому відключилась тоді? У мене світло пропало. Включили світло на пів години. На 40 хвилин. На 40 хвилин. Так, заробіток мені у профілі. Так, переходьте, але не спам, зай, не спам. Окей. Пися. Що? Ой, і тому вийшла. Так, де красотки порати ходяться? Фальна ти. Фальна. Супер. Ой, давайте щось будемо говорити. Дякую за підписку. Починаю говорити про щось. From Ukraine. А про що? Я запитую, що у вас сьогодні світло було. Бо у мене... Капець! Чуть не впеклася. Тема? Давайте вибирати. Ні, все ок. Він не пішов. Бо на... Пішов вона. Це я заворожую. Блін! Тільки по руці. Кафець, який він гарячий. А в мене така кружка, типу, вона не гаряча. Зовсім аж холодно, по суті. А чай холодний. Ой, гарячий. Олександр. Дякую. Це ти, Володимир? Ахах. Я так і знала. Так, hello. Що? Нічого. Не палець тепер піче цей. Ой. Це нереально піче. Все. Так. Дякую, паштет, за подаруночок. Коли на надвірну. Ой, та що я туди буду їхати? Чого я туди буду їхати? Що я там забув? Що я там забув? Привіт. Та, без світла. Я сьогодні весь день без світла, по суті. Так сталось. Привіт з Калининградської області. Ого, а це де? Та яка лінія? 3-3-3-4. Так. 3-3-3-4. Типа група, а лінія? Буде сьогодні 50 центів? Музика? Не буде. Не буде, бо нема світла.
Буду в першій годині. Люди, закриваємо ціль і тапаємо. Може, що в рейтинг попадемо сьогодні. Там небагато треба. Так. Я хочу те, що ти п'єш. Оскар не рекомендую. Вас тільки через комп. Там, тільки через комп. О, вау! Дякую. Це моє сердечко.